Це їхня особиста така кімнатка, в якій вони можуть відпочивати, спати і займатися своїми справами. Окремі ліжка, письмовий стіл та шафа з іграшками – це кімната для дівчат у Гадяцькому дитячому будинку, розрахована на трьох. Якщо є дві сестрички, одна старша, там є 14 років, а другий є 10 років, значить вони будуть жити в одній кімнаті. Якщо ж немає родинних яких зв'язків, то дівчаток підбираємо за віком. І вони тут теж проживають. Вихованців у Гадяцькому дитбудинку не було 2 місяці, відколи триває реорганізація та приєднання до закладу Полтавського центру реабілітації. Із останнього 27 дітей переселили сюди на вихідних, каже заступниця директора дитбудинку. У нас були сироти і позбавлені батьківського піклування, ми їх влаштували всіх. У сім'ї влаштували в ДБСТ, влаштували в навчальні заклади. Діти прибули до нас, ми їх зустріли, розселили по їхніх кімнатах. Це діти у нас із Полтавської області. Діти різного віку, як дошкільники, так і старші школярі, і середня школа. Вони не знали, куди вони їдуть. Вони дуже переживали. Вже потім, по розмові з цими дітками, ми зрозуміли, що вони дуже переживали, так навіть як і ми. Але ж вже на протязі 3 днів, які ми тут прожили, дітки потихеньку починають привикати. У дитбудинку вихованці живуть у спеціальних комплексах. Це, каже Алла Пенц, наближає їх до умов родини. 4 комплекси в нас житлово-виховних комплекси. 10-12 діток може розміщатися. Вони ходять у школу загальноосвітню, серед батьків. Оце соціалізація натуральна, така, яка повинна бути. Звичайно, ходимо, контролюємо, ми ходимо на батьківські збори, вони не окремо, не відділені. Вони спілкуються з своїми однолітками, домовляються, однолітки приходять до нас. Нині ж у Полтавському центрі реабілітації вихованців немає. Тимчасово усіх звідси забрали тому, що минулого тижня почали звільнятися працівники, каже директор Гадяцького дитбудинку Анатолій Деркаченко. В зв'язку з тим, що йшла реорганізація, йшли зміни істотних умов праці, 11 працівників закладу виявили бажання звільнитися з роботи і далі не продовжувати трудовий договір. Всі діти перебувають у Гадячі. Тут залишилися тільки працівники. Зараз наводимо, порядковуємо ті житлові кімнати, в яких діти проживали, наводимо порядок на харчоблоці. Решта колективу і в Полтаві, і у Гадячі має пройти переатестацію та перевірку професійних навичок, аби й надалі працювати із дітьми. Коли це буде, поки остаточно невідомо. Не перший рік ми працюємо і ми проходимо кожні 5 років атестацію. Переатестацію проходимо, відбуваємо курси підвищення кваліфікації. Так що я думаю, що справимося ми з цим завданням. Загалом приблизно до 60 дітей буде утримуватись. І основна маса буде утримуватись в Гадячі, менша маса буде утримуватись в Полтаві. Приблизно однакові були цифри утримання, там на рівні 7-8 мільйонів. Зараз, я думаю, буде невелике зростання утримання. Це буде приблизно до 10 мільйонів на утримання закладу в цілому. Нагадаю, рішення про приєднання Полтавського центру соціально-психологічної реабілітації дітей до Гадяцького дитбудинку ухвалили депутати обласної ради торік у грудні. Це, зокрема, й тому, що в полтавському закладі траплялися випадки насильства між вихованцями. Лілія Пархоменко, Микола Єрьоменко та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.